Національний прапор – символ свободи та суверенітету будь-якої держави. У країнах зі сталою демократією він вважається святиною. В Україні День державного прапора з'явився через 13 років після проголошення її незалежності – у 2004-му. Відтоді, 23 серпня, у кожному населеному пункті на центральних майданах піднімають синьо-жовті полотнища. Вінницька молодь вирішила оживити офіційну традицію. У сквері Козицького хлопці та дівчата роздавали перехожим картки національних українських кольорів, а потім люди із ними в руках заповнили намальований на асфальті контур України. Я ровесниця Незалежної України. Я, звичайно, не застала Радянського Союзу цього періоду, але роки Незалежності – це найкраще, що може бути. Це те, що нам дає право і свободи, і слова, і вибору того, чого не було раніше. Да? Я з гордістю можу сказати, що я українка. Я подорожую багатьом країнами, але я чітко знаю, що я буду проживати саме в Україні. І коли піднімається мій рідний синьо-жовтий прапор, це невимовна гордість за свою державу, за свою країну.